Вивчення німецької мови дуже важливе для твого успіху та для покращення фінансової та соціальної ситуації в Німеччині. Є дуже багато каналів для вивчення німецької мови. По-перше, ти можеш відвідувати мовні курси. По-друге, ти можеш спілкуватися з носіями мови. Це я б тобі дуже рекомендувала. Також є безліч додатків в інтернеті. Серед них, наприклад, DW Learn German, Verbs German Dictionary, Dein Sprachcoach, Siedlang та Der die das. Також є безліч YouTube-каналів, які з них ми відібрали саме для тебе. Подивись тут. Ти можеш закріпити інформацію, яку ти вивчив в мовній школі, за допомогою цих YouTube-каналів. Там ти знайдеш інформацію про аудіювання, читання, розуміння тексту та нові слова. Але май на увазі, результат буде набагато кращий, якщо ти зможеш чередувати вивчення німецької мови, відвідування мовних курсів та спілкування з носієм мови. Бажаємо тобі успіху!